У Кропивницькому відбувся останній відбірковий тур проекту «Спортивне місто – здорова нація». Нагадаємо, що за призовий фонду 350 тисяч гривень змагаються команди 34 міських шкіл. Гроші – це субвенція з державного бюджету України. Третій тур змагань визначив останніх 4 півфіналістів спортивного заходу. Далі Олександр Сметанко. О 8 ранку на старт вийшли перші учасники – команди ліцею «Сокіл», навчально-виховних об'єднань номер 16 та 22. У спортивній естафеті перемагає команда ліцею, а її суперники фінішують одночасно. Наступні 5 конкурсів визначають нового лідера. У першій трійці перемагає команда навчально-виховного об'єднання номер 22. Сама складна естафета для мене – це ведення м'яча, а емоції не передати словами. Це дуже цінна для нас перемога, тому що ми не так часто виграємо змагання, а так будемо боротися за перше місце. Наступну путівку до півфіналу розіграють НВО 17 та 24 і Кіровоградський колегіум. Поки учасники визначають кращих на майданчику, групи підтримки змагаються на трибуні. Команда 17-ї школи виходить до півфіналу, перемігши у 5 конкурсах з 6. Вдячний своїм дітям, що вони молодці, спрацювали на всі 100%, і батькам, і вчителям. Все супер. У складі 24-ї школи виступали найменші учасники змагань. Четверокласники Анастасія Бичко та Кирило Бачурін. Найголовніше – не отримати якусь медаль чи виграти. Найголовніше – це приймати участь в цьому конкурсі. І я навіть не засмучений, що наша команда програла. Ми можемо ще краще. У наступних трійках перемагають команди навчально-виховних об'єднань 8 та 34. У півфіналах 12 команд визначать 4 фіналістів. Цей проект вже зацікавив Міністерство освіти, говорить його ініціатор Олександр Горбунов. На рівні міністерств зацікавленість є безпосередньо у міністра освіти і науки Лілії Гриневич. Вона зацікавлена в цьому проєкті, тому що ми подали вже законопроєкт щодо асоціації спортивної учнівської і студентської молоді. І ми думаємо, що елементи нашої такої гри будуть входити саме, скажімо так, в ті дисципліни, які будуть передбачатися поза школою для учнів. Півфінальний етап проєкту відбудеться 14 квітня у залі факультету фізичного виховання. Фінал запланований на 21 квітня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. День за днем.